Сьогодні разом з вами сторінками історії буде йти старший унтер-офіцер гарнізону Київської фортеці Олексій Руденко. Прошу, любіть і жалувати. Офіцер з газовою лампою та три десятки глядачів. Це не зйомки художнього фільму. Так починається екскурсія під назвою «Ніч у Київській фортеці». Організували її студенти та випускники університету Шевченка. Майже всі – історики. Ми спробуємо показати, як було, але трошки у жартівливій формі. І, можливо, людям так легше сприймати, хто не є фаховим істориком. Допомогли команді в постановці та розробці співробітники музею «Київська фортеця». Там все і відбувається. Розрішіть вам представити. Генерал-майор, граф, господи, прости, Карл Оперман, главний інженер по будівництву Київської крепості. Вони разом працюють уже 5 років. Згадують, у 2016-му, коли все і починалося, їх було заледве 10. Нас близько 50-60 осіб, бо оскільки це не наш основний вид діяльності, то багато у кого робота стає складніше поєднувати, але любимо свої справи, любимо цілі, які ми несемо, своє просвітницьке завдання. Тепер же проводять такі екскурсії в найцікавіших куточках столиці. Костюми та реквізит в основному орендують у кіностудії Довженка. Решту знаходять вдома або позичають у знайомих. Найважче, да, по сьогодні скажу, це чоботи, чоловічі чоботи, і вгадати з розмірами, чи то він 44-й, чи у тебе все-таки 45-й. Найчастіше ідеї просто бурлять, і доводиться ще вибирати, там, які локації саме серед яких показувати. Важко доволі в організаційному плані буває. Глядачі тут не просто спостерігають, а фактично стають учасниками вистави. Так, щось схоже на водяницю. Ви не хворіли? Комусь в руки дають рушницю, звісно, не справжню. Або ж роздають доручення. Встановіть строй. Тепер ви у нас шагомір. Посеред вистави на руках несуть Жору. Спасибо большое вам. Це не просто лялька, а повноцінний герой та учасник кожного дійства. По-моєму, Жорик потеряв від вашої красоти голову. Він завжди виконує функцію, так би мовити, невідомого бійця. Його завжди розстрілюють, його вішають, його скидують з висоти третього поверху. Тобто на ним знущаються і роблять з ним те, він як наш каскадер. І якщо Жора, то неодмінний атрибут, то формат вистав тут змінюють часто. Тобто ми дивимося, як люди реагують на нас і підлаштовуємося. Тобто, якщо люди активну участь беруть у наших інтерактивах, там бігають за Жорою, стріляють уявно, то це круто. Інколи буває так, що люди жодної реакції і дуже важко працювати. Всі екскурсії проводяться переважно після 18-ї години. Так зручніше як відвідувачам, так і самим учасникам. Адже більшість з них – студенти, тож одразу після пар їдуть на репетицію. Коли ти ходиш цікавою історичною місцевістю і локацією в вечірніх сутінках, звісно, що це додає свого шарму і атмосфери. Потрапити на таке дійство може будь-хто. Найголовніше – встигнути зареєструватися. Адже охочих настільки багато, що місця на екскурсії розлітаються за лічені хвилини. Ті, хто приходять один раз, вони обов'язково приходять. Обов'язково. Якщо встигають зареєструватися, звісно. Аліна Люшина, Олег Мартинюк. Телеканал «Київ».